До Хмельницького була доставлена особа, яка майже 3 роки розшукувалась поліцією Хмельницької області за вчинення злочину відносно неповнолітньої. Цей чоловік проходив у справі про розбещення неповнолітньої як підозрюваний. Ця справа була відкрита ще у 2016 році, у вересні місяці. За допомогою Інтерполу вдалося встановити, що переховується він на території Російської Федерації. Там він був і затриманий місцевими правоохоронцями, і через Інтерпол був переданий, екстрадований до України і доставлений до Хмельницького. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Розслідування справи відновлене, проводяться наразі слідчі дії.